Снимаем. Пошел. Идет запись? Пошел. А, ну пошла. Это правильно. Доброе утро. Утренняя зарядка для хвоста. А теперь... Красиво, дуже красиво, дуже огра. Тільки нас втікає, бо на тебе зараз, на твої яйця впаде. Палку таку взяв. Більше не можна дати палку? Красиво, боже, яка красота. А як професіонально все робиться. Потягни руками та і все. Руками не можна. О! Ну що, готові? Готові. Красиво, дровішки падають, красиво. Прям як яблуко. Да. А далі не зробити. Так, не. О, а не. Техніка падає. Безпеки. Не мож. Юра, йди у тім. А то йди. Вона на мене не паде, вона на тебе впаде. Матеріться буде. Перпендикулярно до земної осі б'ється. Ти потягни та і все. Ага. Вона не впаде на тебе, не бійся. А так упаде. О. Удар і втікай. Ще раз. І втікай. Ні, Леонід Іванович. Ви правильно робите, бийте у цю і воно зараз піде. Чекай, чекай. Ось сюди, дивіться. Ось сюди руками просто підтягни, руками. Підтягни і втікай геть. Втікай геть. Красиво. О, дивіться, пішло, пішло, поплила, поплила. Все. Кади тобі оттуда? А ти чого смієшся з начальника? Да. Може, вони на магніті? Леонід Іванович, не хочуть вони у котел йти? Антон! Ми знаємо, що восьмою. Та куди ти лізеш? Чудеса природи. Оту нижню вибий і впаде. Думайте, думайте. Та не ту, оту нижню, нижню бий. Не мішай. Думайте, думайте. Та куди та воїн? Тут правильно зорієнтуватися, правильно кинути. Красиво, красиво, красиво. Леонід Іванович, це понеділок сьогодні, не забувай. Чекай, Юра. Верхню. О, да. Правильно. Молодець. Бо який красивий мелодійний звук. Так. Чиста якусь.